16-18 градусів тепла у квартирі і шалені рахунки за теплопостачання, електроенергію. Такий стан речей не влаштовує Олену Монжеран, яка мешкає у будинку на Молодіжній 28 у Квасилові. Бо численні скарги на неякісне опалення помешкання результату не дали. Тому останні роки, окрім рахунків за опалення, додаткові витрати тягне і електроенергія. До звичайним вигрічем ще догріваємо, тому що всі стіни цвітуть, гниють, потолки все абсолютно чорне. То ми потолки отеплили таким пінопластиком, ну а стіни три шари обоя. Кожного року приклеїмо, тому що неможливо. Все чорніє, все цвіте. Ну і на основі цього ми хочемо повністю, щоб в нас було своє отоплення, щоб я буду знати, за що я плачу. Я скільки нагрію, скільки я заплачу. Просто грієш добавочно і за це платиш, і це платиш. Жінка показує рахунки. У січні 406 гривень за тепло і 140 гривень за електроенергію. Вона вже встановила зональний лічильник на електрику, а звичайний обігрівач замінила на конвектор. Змушений був це зробити, і сусід каже, що весни після опалювального сезону мусить робити ремонт, бо все у цвілі. Тож тепер підстраховується конвектором. Температура слабка, не обігрівається приміщення, збирається вологість. Ми тут проживаємо, миємося, їсти готуємо, пар збирається. Хоч і провітряємо, але все одно волога збирається на кутках. І це практично всю зиму ми цим користуємося. І я замітяв, що кожен день два рази на добу він включається. Це відповідно температура нижче 19 градусів в приміщенні падає. Це відповідно, яке нам подають опалення. Це я допоставив його як додатково, для того, щоб прогрітися собі, створити собі комфортне існування. Можливо, падала б і нижче, просто вже моє обладнання, яке я поставив, вже не дозволяє цього. Невдовзі тільки на таке електричне опалення може перейти й весь будинок. Михайло Мельник теж живе у ньому, порахував, на електроенергії буде вигідніше і тепліше. Я так розраховував, що якщо навіть в мене обігрівачі будуть працювати цілодобово, то я використаю 1728 кВт електроенергії в місяць. Це в сумі виходить 409 гривень. Один гігакалорій, якщо надавати централізоване теплопостачання, стоїть у нас 453. Це вже дорожче. Лічильник нас вважає тепло, кому він вважає, не знаю. А і нам це насчитується. Якби у нас було альтернативне опалення, ми б могли б і вимкнути собі його, і на цьому вже економити свої кошти. Ввечері, якщо треба, нам люди підігріти квартиру, поставили там автоматичні собі регулятори, таймери. Прийшли з роботи, вона вже підігрілася і комфортно себе почувати. Він написав заяву до Квасилівської селищної ради з проханням, щоб там дозволили від'єднати п'ятиповерхівку від централізованого теплопостачання. Такі заяви надійшли з 50 квартир, а в будинку всього 64. Олег, представник меншості, каже, заяви не писав, бо боїться взагалі залишитись без тепла. Будинок на електриці, звісно, він не розрахований на це. А що буде, як відключать, якщо буде електроопалення? Як ми будемо користуватись тоді? А якщо це буде зимою? Мене поки що все влаштовує. Навіть якщо буде подорожчання, по крайній мірі, в мене буде якась альтернатива, скажімо, опалення. Місцевий обранець апелює, селище і так живе за непосильними тарифами. Каже, послуги теплопостачального підприємства не задовольняють квасилівчан, а точніше їхня вартість. Ми живемо за цінами, які були встановлені осінню. Біля Рівненської райдержадміністрації знову ж таки збиралися квасилівчани, страйкували. І тарифи нам встановили на рівні міста Рівне. Їх ніхто не перераховував, а просто затвердив. Ми хочемо від'єднатися від централізованого теплопостачання і щоб кожен мав скористався своїм правом на індивідуальне теплоопалення. Своє право на альтернативне опалення ініціативна група вирішила відстояти на засіданні міжвідомчої комісії, яка розглядала сьогодні питання від'єднання будинку від централізованого опалення. Спершу думали дати згоду кожній квартирі окремо, але представники райкомуненергії мають свої вимоги до ініціаторів – згода усього будинку і погашення боргу. Живач хоче відключитися, має право це зробити. Абсолютно правильно сказано. Цілий будинок. 57 заяв, 57 дозволів. Єдине питання, яке у нас стоїть на сьогоднішній день – заборгованість по цьому будинку 31,5 тисяч. Все. Питання боргу вирішиться, коли люди почнуть виготовлення проєктної документації, впевнений селищний голова. Та й нині мова йде не стільки про від'єднання від тепла, як дозвіл на пошуки альтернативи. Відключення настане тільки тоді,
коли це все буде прописано в проєктно-технічному документі, точніше в проєкті даному на відключенні, коли вже там буде мова стояти, що да, є технічні умови і є можливості надання такої потужності, необхідної на цей будинок. Коли стане питання 100% його відключення, ті 4-5 квартир, я думаю, теж приймуть участь в тому, щоб встановити оці електрообігрівальні прилади в своїх квартирах. Тож, зваживши усі за і проти, міжвідомча комісія вирішила дати людям добро на від'єднання будинку від централізованого теплопостачання, але в цілому. Тому ініціативна група має місяць часу, щоб переконати мешканців решти квартир у необхідності переходу на альтернативне електроопалення.